ФК «Минай» виборола перше місце у чемпіонаті України з футболу серед команд клубів першої ліги сезону 2019-2020 років. Кубок та медалі гравцям вручили урочисто на рідному полі, де й здобули перемогу. І за підтримки наших ультрасів, під ваші оплески, вручення головного трофею. Визнання й повагу до закарпатської команди, яка увійшла у Лігу професійного футболу, висловили у вітальних словах поважні гості. Коли закарпатські спортсмени добиваються вершин, золотих, срібних, бронзових медалей, особливо приємно сьогодні, тому що ви підняли на новий рівень закарпатський футбол і повернули віру в те, що закарпатський футбол в нашій державі, в Україні, буде представлений на належному рівні, як його колись представляли наші діди-прадіди. Мені гордо і тепло від того, що ви це зробили. Я вам за це дуже дякую. Ми будемо старатися допомагати і надалі, щоб ці здобутки через рік-два ми зустрілися з вами на європейських площадках. Гордимося, що футбольний клуб «Минай» буде, це одна єдина команда, яка буде презентувати Закарпатську область у прем'єр-лігі. Дозвольте ще раз вам подякувати і висловити свою подяку усім гравцям, тренерам федерації і особливо подяку це президенту клубу Валерію Проселюку за вашу таку нелегку працю і за любов до футболу. І це не тільки спортивне досягнення, це велике соціальне досягнення. Звичайно, такий успіх став завдячуючи цьому, що працює дуже серйозна організаційна команда. І це, в принципі, завдячуючи, як на мене, двом людям. Це президенту Валерію Пересику та віце-президенту Пловайку Євгенію. Задачі стоять набагато вищі. І побажаю вам, щоб без травм, і щоб ці задачі, які стоять перед вами, ну, як мінімум рік-два збулися. Тому всіх успіхів вам без травм. Ну, я надіюся, що цю назву на Закарпатті будуть чудово пам'ятати. Тільки перемог на футбольних полях, і щоб ви, так як і переписали історію українського футболу вже, да, пройшовши кожен рік по кроку аматорів, другу лігу, чемпіонат області, аматорів, другу лігу, першу лігу, і так, щоб ви успішно і в цей рік у вас завершився, і ви добились тих наступних цілей, які ви ставите перед собою. Було непросто. Про шлях до успіху і смак перемоги футболісти говорять відкрито. З самого дитинства в футболі, як би професіонально, мабуть, вже більше 10 років. Не знаю, як би завжди хотів грати в футбол на високому рівні. І я думаю, що це у мене вийшло. Родився в Донецькій області і до цього я грав в Волині. Пригласили руководителі клубу, і я, звісно, з удовольствием сенсор. Команда своєю грою заслужила цю перемогу, цей трофей. І я, в принципі, чому-то була така впевнена, що іменно «Минай» виграє цю лігу. Граю в футбол, відколи себе знаю. «Минай» прийшов 5 років тому. Це був аматорський футбол. Паралельно ще працював на державній службі. Тому для мене це дійсно такий великий крок. І грати в прем'єр-лізі – це взагалі була така мрія нездійсненна. В неї, якщо чесно, вже трошки і не вірив, але з приходом в «Минай» побачив амбіційних президентів, потім Кобін прийшов і дійсно повірив, що можу грати. І тренери довіряли, ставили, і слава Богу, так вийшло, що ми в прем'єр-лізі. Важкі моменти були, як це футбол, були і поразки, були і нічийні матчі. Перша гра тут 3-0 програли при своїх вболівальниках. Це дійсно був такий тяжкий момент в нашій першій лізі. Але тренер знайшов правильні слова, сказав, що не треба пускати голову, що ми найсильніші. Тоді все так вірилося не сильно, але дійсно він нас так мотивував. І мрія здійснилася, ми стали чемпіонами першої ліги. Без клопіткої сумлінної праці тренерів, професіоналів таких здобутків команда би не досягла, запевняють спортсмени. Зусилля так, команда багато працювала на протязі всього року, команда дуже багато тренувалась, команда віддавала дуже багато сил, емоцій і все рішалось в останній грі проти Луцької Волині.
але в нас було преимущество свого поля, тому що ми грали вдома. І це нам допомогло. Болівники, хоча їх не було на трибунах, але ми чувствували їхню підтримку, і нам вдалося перемогти і здобути цей. А сил на тренування дуже багато віддали хлопці. Все починається від керівництва. Як вони задають темп, вже потім я цей темп підхвачую і передаю цей темп команді. Слава Богу, у нас це вийшло, і ми задоволені тим, що ми потрапили до прем'єр-ліги. Крок за кроком, починаючи з 2015 року, від найнижчого рівня футболу – міського, районного, обласного, аж до професійного, де за 2 роки дійшли до прем'єр-ліги під керівництвом Валерія Парасоляка. Воно важко і складно, але ми розуміли, до чого ми йшли, ми знали, як це вибудувати, і, в принципі, результат ми бачимо. Підтримка, в першу чергу, це болівальники, а інших підтримок є тільки наша команда. Це команда гравців, команда тренерів і команда менеджерів, які займаються всією роботою. Гравці грають, тренери тренують, а всі інші займаються організацією і побудовою всієї роботи, яка тут видна на сьогодні. Кожен на своєму місці. Так. Самі хлопці і керівництво це ще раз підтвердили, що якщо підходити професійно до справи, то завжди буде результат. І, мабуть, не тільки підходити, а й хотіти це, і мати велике-велике бажання, щоб якомога найкращі результати показувати. Сподіваємося, що футбольного клубу «Минай» в подальшому все складеться добре, і вони будуть мати і далі успіхи, і клуб буде тільки розвиватися і радувати футбол жителів Закарпаття і України. Закарпатці пишаються успіхами АФК «Минай», які попри карантин стали чемпіонами України. Вболіватимуть і надалі за їх професійні успіхи. Я дуже радію, що наш ужгородський, минайський, закарпатський клуб «Минай» зайшов у вищу лігу, прем'єр-лігу України. І такі перемоги, які прославляють Закарпаття, Ужгород, Минай, в кінці кінців, це перша, скажімо так, сільська чи ОТГ команда з ОТГ, яка потрапила у вищу лігу, і буде дуже приємно, якщо вона колись там виграє кубок чи суперкубок. Я в це вірю і надіюся. І дуже радію з того, що мав можливість сьогодні привітати футболістів з їхніми такими великими успіхами.